Задля безпеки нашої героїні ми приховали її особу. Жінка тривалий час страждала від домашнього насилля. Вже близько 2 років звертається до обласного Дніпропетровського центру соціально-психологічної допомоги. Там їй разом з дитиною допомагають пережити психологічні наслідки насильства. Також в центрі проводять діагностику стану постраждалих, направляють спеціальні інстанції та надають можливість проживання в цілодобовому центрі до 3 місяців. Общаються з батьками, общаються з дитином. Вот, и делают какие-то свои заключения, то есть и это все документально передается дальше. То есть, в принципе, оказывают помощь действительно во время этих сеансов, даже не только там, ну, бюрократически, да, этот момент, а как бы все равно как-то поддерживают, помогают, объясняют, как лучше поступить. Крім того, від домашнього насилля страждають й діти. Дар'я, тітка 12-річної дівчинки, намагається позбавити сестру батьківських прав. Жінка каже, над дитиною знущаються та навіть чинять сексуальне насилля. Вона зібрала аудіо та відеодокази знущань та звернулася в органи опіки. Однак там не виявили нічого підозрілого. Там ще присутствує частично сексуальне насилля над дитиною. На что было так же само написано заявление в органы полиции, и на данный момент органы полиции никакой нам информации не дали о том, какая была проведена работа и что они вообще сделали. Писали в органы опеки заявление о том, чтобы изъять ребенка до решения, до ихнего решения, то есть тогда, когда они проведут работу и примут решение. Органы опеки нам отказали. То есть кто должен защитить ребенка, непонятно. Спеціалісти центру провели діагностику стану дівчинки. За їхніми результатами, дитину терміново потрібно відгородити від таких батьків. Що я зараз пропонувала? Ну, ми їй справку дали для того, щоб вона могла там в дальнішому з адвокатом подавати в суд, в комісію опіки. Ще я пропонувала їй звернутися до начальника ювенальної превенції Дніпропетровської області, особистий контакт. Вот Наталья согласилась помочь, вникнуть в эту ситуацию и помочь. Сьогодні розпочалася всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». У середмісті Дніпра встановили банер, на якому всі бажаючі написали меседжі проти насилля та побажання постраждалим. Акція завершиться 10 грудня 2021 року у Міжнародний день прав людини. Одним з головних таких завдань протидії домашньому насильству є інформування людей про те, що це, ну, що це ганебне явище, що вдома люди мають бути захищеними і не має насильства скоюватися вдома. І жінка, і дитина, вони мають бути захищеними. Якщо ви стали жертвою домашнього насильства, в першу чергу зателефонуйте в 102. Також за допомогою ви можете звернутися до диспетчерської служби пані Патронеса за номером 099-63-27-701. Там вас направлять до відповідного спеціаліста та дадуть покрокову інструкцію. Ангеліна Машенцева, Юлія Нічволода, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.